Яка взагалі ваша реакція після того, що цей ролик став вірусним? А у тих тіток і тих дядьків отечества чужого, які щось там вибльовували на Дмитриків, в голові горох, капуста, гнила підошва і мертвий кіт. То тоді Андрій Садовий їздив до Януковича, а Порошенко активно провадив свій московський бізнес. Люди, десь хтось стає на їхній бік. Я для них колосальний конкурент на їхньому політичному полі. Російські люди хотіли скоїти замах на ваше життя. Sorry, I don't understand. Go out. Як ви вважаєте, яка їхня доля? Коли прийде німець, він забере в нас свободу. Коли прийде москаль, він забере душу, тому що Чехія для чехів, а Україна для українців. Ірина Фаріон – українська мовознавиця, педагогиня, науковиця, блогерка, політична та громадська діячка, також відома своїми гострими висловлюваннями про українську мову. На початку повномасштабної війни ми вже з вами зустрічалися. І сьогодні буде наша друга зустріч. Вже минає майже рік війни. І ми би хотіли підсумувати, що українцям в цей тяжкий час вдалося засвоїти, які уроки. І чи ми дійсно їх засвоїли на 100%, що це дасть нам змогу побороти нашого ворога. І, думаю, варто почати з такого фундаментального питання для нашої держави, як українська мова. Я думаю, багато хто бачив ролик за вашою участю про вашого онука Дмитра. Але це такий був ролик, який вирваний з контексту. Розкажіть нам детальніше, що сталося? І от яка взагалі ваша реакція після того, що цей ролик став вірусним? І дуже багато такого негативу вам написали? Як ви мені плювати на негатив, чесно кажучи, так? Це, власне, свідчить про те, скільки в нас черні. І це відповідь на ваше запитання, що змінилося на цей рік, а що не змінилося. І абсолютно випадково мій Дмитрик, як і сотні інших українських дітей, на жаль, бо він лише збірний образ, став отим лакмусовим папірцем і пробою на українську силу. Тобто ми показали впродовж року війни, наскільки ми ще не укріпли і наскільки ми не змінилися. І які ми відкриті до ворожих вкидів. Бо у голові Дмитрика все дуже чітко. Є ворог, який говорить московською мовою, а є український воїн, який вбиває ворога. А у тих тіток і тих дядьків отечества чужого, які щось там вибльовували на Дмитриків, в голові горох, капуста, гнила підошва і мертвий кіт, як казав Дмитро Донцов. А в голові Дмитриків демаркаційна межа між добром і злом. Тобто дитина не розуміє, як в Україні можна жити і говорити не українською мовою. Як дитині можна пояснити, що існує російськомовний українець? Це неможливо пояснити. Це така прелюдія. Щодо нашої з вами зустрічі, яка справді відбувалася десь рік тому, я вам дуже дякую, це було дуже глибоке і довге інтерв'ю. І я пам'ятаю це питання, яке ви формулювали, найважливіше, яке сьогодні також винесено на вершину обговорення. Ви запитували мене тоді про Степана Бандеру. І саме тепер найбільше бруду лиється на Степана Бандеру. І на тих людей, які сповідують філософію Степана Бандери. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що нам замало перемогти Путіна в прямому бої. Зокрема, там, де зараз зосереджена найбільша кількість убивства ворога. Наш основний ворог також і всередині країни. Тобто основна наша війна має ідеологічний характер. І коли по нашій країні шириться грицакізми, тобто коли у нас є історики, які применшують роль Степана Бандери в національно-визвольних змаганнях, то ми розуміємо, що у нас всередині відбуваються процеси денацифікації, яким дуже Путін радіє. Тому будь-яка позиція радикального характеру, як, наприклад, моя, викликає такий шалений спротив. Бо ви ж розумієте, що суть не в Дмитрикові, суть в Ірині Фаріон, яка говорить правду так, що відразу з мозку черні гноївка тече. То нехай тече, може витече до кінця.
Я не уявляла собі, що колись мій внук може стати таким лакмусом на народ і на чернь, про що писав ще свого часу Улас Самчук. І ще одна цікава річ, яка пов'язана з тою паралеллю нашої зустрічі першою. Пригадуєте, коли я йшла до вас на зустріч, я говорила, що зустрілася з хлопцем, який служить, який повернувся до Львова, щоб записатися в територіальну оборону. Так? І ми з ним навіть світлину робили біля церкви Юра, бо ми записували з вами неподалік біля церкви Юра. От сьогодні ситуація така сама. Я не знаю, чи це видки чарівниці, чи що це таке відбувається. Сьогодні також мені телефонують на катедру і кажуть, вас тут чекає воїн вже стільки часу, ну, я затрималася. І ось я мала зустріч із воїном-медиком, який родом із Донецької області, його село зараз окуповане. І він приніс подарунок для Дмитрика. Шоколадки, цукерки. Він приніс подарунок, щоб подякувати за позицію. І нарешті, щоб завершити цю тему. Це було дуже велике і розлоге інтерв'ю одного із красивих журналістів, що називається Максим, де ми підсумовували рік війни. І ті люди, які вирішили боротися з Іриною Фаріон, це нереально боротися, тому що це боротися з правдою, боротися з ідеєю, вихопили це на відповідне замовлення і організували те, що сьогодні називається англійським словом «хейт». Це абсолютно була замовна кампанія після того, коли я 1 січня виставила у себе на YouTube-каналі, а в мене там 250 000 підписників, своє відео, спрямоване проти Андрія Садового і Порошенка. Тобто тих лакус, які тепер побігли до пам'ятника Степанові Бандері, тому що це зараз на гребені хвилі. А тоді, коли треба було робити у Львові музей Степана Бандери, коли треба було брати активну участь у смолоскипній ході, щоб популяризувати спадщину Степана Бандери, то тоді Андрій Садовий їздив до Януковича, а Порошенко активно провадив свій московський бізнес. І це їхня реакція на мою діяльність і на зростання колосальної популярності в контексті сповідування тої ідеології, яка єдино правдива. Ідеологія націоцентрична. І це доводить наш найближчий сусід – Польща. Якщо Польща не йшла би націоналістичним шляхом, то вона би не досягнула такої економічної потуги і такої зараз важливої ролі в Європейській Унії. Ось саме звідси вся ця буря в шклянці води, як казав великий Монтескьє. Ну і нарешті висновок. Реально народилися не просто Дмитрики, а Васильки і Івасики, які не будуть чекати, поки дядьки і тітки ухвалюватимуть у Верховній Раді адекватні закони про мовний захист. Вони будуть діяти самі. Саме так колись робив Степан Бандера. Він розумів, що УНДО, так звана Українська національно-демократична партія, яка загравала з поляками, не розв'яже питання української ідентичності. Тому вони обрали інший шлях. І вони виграли. Хто з нас знає, що таке УНДО? Мало хто. Зато кожен знає, хто такий Степан Бандера, бо в перекладі з романських мов це означає прапор. Ну, ось така історія про маленького звітяжця, який розуміє, що коли чує російську мову, має відразу давати відсіч. І ще одна цікава річ, я вже навіть не знаю, як я йому це маю пояснювати. Він вважає, що кожне слово в українській мові, яке звучить подібно до московського слова, це не українська мова, і починає зі мною дуже сваритися. Тобто я йому купила локомотивчик такий, кажу, Дмитричку, то поїзд. Дивиться на мене і каже, то не поїзд, то потяг. Я замовкла і кажу йому, то може бути і потяг, і поїзд. То не може бути поїзд, москалів це поїзд, а в нас це потяг. Я замовкла. Тобто я зрозуміла, що я в тій ситуації, коли нас убивають кожного дня, не можу йому пояснювати, що таке синоніми. Не треба мучити дитину синонімами. У його голівинці все дуже чітко. Є добро і є зло. Сподіваюся, що дійсність не зіпсує того Рубікону в його голові. Я, до речі, коли читала коментарі, то була здивована, що дуже багато коментарів негативних були саме українською мовою. Тому що я розумію, що, наприклад, ну, якби я виросла в російськомовній сім'ї, можливо, мене би десь це зачепило, заживе, будьмо відверті. Але, ну, от, як ви вважаєте, чому українці, ті, які спілкуються українською мовою, вони якось так відреагували негативно?
І чому взагалі українці, які спілкуються українською мовою на Заході, наприклад, у тому самому Львові, а коли їдуть до Києва чи в інші російськомовні міста, русифіковані, то там вони раптом забувають свою рідну мову і переходять на російську? Я вам дуже дякую за це запитання. Отже, тут є кілька контекстів. Перший контекст – це ідеологічний, коли, як ви слушно сказали, московити або яничари. А яничари – це ті, яких називають рускоязичними. Так? Ну, це не політичний термін, це не юридичний термін. Жоден документ такого терміна не фіксує. Це вигадав міністр закордонних справ Російської Федерації Козирєв, оцей термін російськомовне населення, щоб тримати нас у московській орбіті. І, як бачите, цей термін дуже сильно прижився. І вони ним колосально маніпулюють і розповідають про якесь право рускоязичного населення. Нема в нас рускоязичного населення. У нас є або українці, або кацапи. Краще кацапи. От, власне, той пан, з яким я сьогодні зустрічалася з Донецька, ми з ним спілкувалися десь півтори години, тому вибачте, що я запізнилася, він вживав тільки це слово «кацапи». Він навіть не уявляв, як я насолоджуюся тим словом. Тому що ми в Галичині в основному їх називаємо москалями. Тепер війна ще народила слово «русня», а тепер війна народила слово «орки». Це неправильно, бо ми затираємо таким чином їхню етнічність. Я розумію, що русня в тому самому синонімному ряді, що фігня або ще там щось, так? Так? Але корінь там руси, розумієте, наш корінь, історія України руси. Тому це хибне поняття. Кацап, касап, це буквально означає різун. І їх різунами почали називати тоді, коли вони в 18 столітті вирізали Батурин, щонайменше 12 тисяч українців. Але наші українці прекрасні історії не читають, і їх чомусь жахає Буча, Ізюм, Бородянка, Куп'янськ, Маріуполь і так далі. Це все в історії вже було. Тому, зачекайте, я чомусь задалеко зайшла, чому, значить, немає рускоязичного населення, є або українці, або кацапи, або яничари. Яничари і відступники. Тепер коментарі, так би мовити, українців. Тобто ідеологічна царина, перепрошую. Отже, є ті московити, які це почули і зрозуміли, що народжується зовсім інша модель поведінки. Модель наступальна, модель радикальна, модель дуже самодостатня, сильна і потужна, яка не буде зважати, що кажуть зовні. Пес гавкає, а караван йде, так? Сонце світе, а пес гавкає. Це вже поляки мають такий зворот. Це один контекст, це типу Поляковий. Та, яка... А, так, вона, до речі, вам теж там щось написала. То пішла на окружну, ви розумієте. Тобто це абсолютно, оце русський мір. Оце півіця, яка служила руському міру, зрозуміла, що русський мір буде розстріляний рано чи пізно, русський мір буде сидіти в Гаазі, на русський мір чекає те, що чекало на Гітлера і так далі. Тому вона дуже швиденько кокошник зняла з голови, але в голові кокошник зостався. Це одна категорія, ідеологічна. Тобто вона буде ненавидіти це, тому що вона звикла, що українці дуже чемні, українці дуже добрі, українці дуже терплячі. А тут народжується інша Україна. Україна агресивна, Україна наступальна, Україна дуже перпендикулярна. І ось це прямостояння і протистояння. З цією категорією все зрозуміло, правда? Але є інша категорія, набагато небезпечніша. У білих європейських рукавичках з українською мовою. Оця, яка найбільше ошаліла від позиції не Дмитрика. Тут Дмитрик ні до чого. А від позиції Ірини Фаріон, яка просто ту історію переповіла. Тому що я кожного разу, коли приїжджаю до своїх дітей, чую від Дмитрика тільки політичну тему. Бабуся – це москаль. І дитина починає це все розповідати. Ця категорія робиться не з ідеологічних міркувань, а з політичним. Я для них колосальний конкурент на їхньому політичному полі. І це отой виборець, який спаразитував після Майдану на націоналістичні ідеології, це виборець типу там Європейської солідарності, типу оцього гнилого садового, типу там голосу, типу ще там когось. І ось вони всі разом, оце багно, оця гноївка, об'єдналася в тому, щоб нейтралізувати ось таку радикальну модель поведінки. Аби було це зрозуміліше для сучасного суспільства, це, власне, протистояння межі УНДО, якщо говорити про початок ХХ століття, і
бандерівською політичною силою. Тобто вони ще агресивніше реагують на мої ідеї і на мою модель поведінки, ніж відкритий ворог ідеологічний типу Полякової. І ось в цьому коїтусі, в цій оргії рабів, вони разом і зійшлися, почавши ось цей вереск і крик несамовитий. Я тішуся з того, що вони всі себе показали, всі ці кіпіані, всі ці якісь лірники недолірові, ну, всі ці там якісь, той, що жабу мишодраківки, якісь там кокотюхи. Ну, словом, я не думала, що Дмитрик здатен буде на поверхню ось вивести весь цей припудрений європейський ліберальний світ, який загрожує насправді національному розвитку України в час війни. Тобто, чим це загрожує нам? Друга світова війна розпочалася не в 41-му році і не в 39-му. Вона розпочалася в 38-му році, коли Гітлер анексував Судети. Це область на території Чехії, де проживало 3,5 мільйони німців і онімечених чехів. І Гітлер йшов захищати німецькомовне населення. Нормальний перегук, правда? Як реагував тоді на це світ? А по барабану. Так, як світ реагував на те, коли в 14-му році було окуповано третину Донбасу. Тобто, чому ми втратили цю територію? Ми втратили цю територію тому, що там не було української мови, української церкви, української літератури і української культури. Так само ми через те і втратили Крим. Що зробили чехи? Коли в 43-му році вже було зрозуміло, що Гітлер програв, але коаліція проти Гітлера ще не виграла. Те саме в нас сьогодні. Всім зрозуміло, що пойло програло, але ми ще не виграли. Ми ще не заплатили своєї дуже високої ціни. Це тяжко усвідомлювати, але це факт. Так що зробили чехи з тими німецькомовними чехами і німцями? Вони їх запакували в поїзд і відправили на їхню історичну батьківщину. Все. Тобто, яка була позиція чехів? Надзвичайно радикальна. Що сьогодні з чехами? Сьогодні чехи максимально нам допомагають. І допомагають збройно, і допомагають з нашими переселенцями, і допомагають абсолютно у всіх церенах. Що було на початку ХХ століття? На початку ХХ століття взагалі Чехія віддала свою територію для того, щоб наші воїни, які програли національно-визвольні змагання в 21-му році, могли там здобувати освіту. Але чехи сказали класну річ. Ми вам даємо свою територію, ви відкриваєте тут свої навчальні заклади, тому що нам потрібні освічені воїни. Розумієте? І ось освіченість Фаріон з позиції професора-доктора наук ось цей ліберальний мотлах страшенно дратує. Бо якщо би Фаріон просто гасила мордою комусь і когось, так, з тим можна би було змиритися. А коли вона це робить з допомогою потужної інтелектуальної сили, це для них стає небезпечно. Тому що сказав Томаш Масарик тоді, в 20 столітті, я вам віддаю свою територію, вчіть своїх воїнів, щоб вони стали інтелектуалами, щоб ви цілому світові показали, що є сила меча і сила слова. І вони здобули. Наприклад, Євген Маланюк. Вони здобули і силу слова, і силу меча. А що відбулося далі? А далі він сказав, а роботи ви тут не отримаєте. Тому що роботу тут мають отримати хто? Чехи. Тому що Чехія для чехів, а Україна для українців. Розумієте, які колосальні історики, які колосальні історичні паралелі і яка розумна позиція доктора філософських наук Томаша Масарика і як йому вдалося врятувати Чехію від понімечення, так? А Чехія була поневолена від 1621 до 1918 року. Це майже стільки, скільки ми, якщо Велику Україну брати до уваги, з 1654 року. Ось це все треба розглядати комплексно. Тому ось ця гноївка українськомовна, так? Вона на підсвідомому рівні це розуміє. І звідси ця колосальна агресія. І щоб вже забити цвяха у них, наведу вам ще один дуже трагічний приклад нашої історії. Дуже трагічний. Як два дуже відомих письменники, українськомовні, здавали українського воїна. Того українського воїна, який очолив другий зимовий похід, Юрія Тютюнника.
А Юрій Тютюнник – це нащадок лінії Тараса Григоровича Шевченка по лінії сестри Ярини. Це взагалі неймовірно. Тобто це навіть якщо подивитися на світлину Тютюнника, можливо, ви її покажете, так? І на світлину Тараса Григоровича, то ви побачите антропологічно, що це родина. Так от і Довженко, і Яновський тоді працювали, хтось один з них, здається, Довженко, аташе у Польщі. А Тютюнник був в Польщі як інтернований. Ну, коли вони програли цей другий зимовий похід, він відступив на територію Польщі. І ось їхнє завдання було ось цього Довженка, якого ми так дуже любимо, так? Не знаючи насправді суті його внутрішньої, і Яновського, який вивів образ Тютюнника в своїх чотирьох шаблях. Їхнє завдання було заманити Тютюнника в Совєтську Україну. Ви уявляєте? І вони заманили його, він їм повірив. Він їм повірив, і, здається, 30 жовтня, якщо я не помилилася, 37-го року, перевірте це, будь ласка, якщо, не дай Боже, я помилилася, Юрія Тютюнника розстріляли. Неможливо розстріляти національної ідеї. Тому маємо бути дуже послідовні в тому і дуже вперто йти. Я сюди піднімалася до вас на другий поверх по дуже вузьких і крутих сходах. Я коли по них підіймалася, думала, чим вище підіймаєшся, тим тяжче дихати. Так, це закони фізики. Але це не тільки закони фізики. Це закони духу. І якщо ти хочеш, щоб тебе менше діставали, літай ще вище. Тому завдання української нації полягає в тому, аби дуже високо літати. І якщо вже говорити про Дмитриків, то згадаємо про Дмитра Вітовського. Він реально дуже високо літав. Бо коли почався листопадовий зрив, то наші парламентарії галицькі були такі гнилі, як от ці ідіоти, які писали коментарі і казали, що треба зачекати, чи австріяки дозволять нам проголосити самостійну українську державу. А що казав Дмитро Вітовський? А Дмитро Вітовський казав, чекати не треба. І треба проголошувати вже. Бо поки ви будете чекати, поляки тут візьмуть владу. І тепер уявіть собі, що якщо би той молодий Дмитро Вітовський не увірвався в то приміщення, біля якого щойно я робила світлину з якоюсь чарівною студенткою з філософського факультету, йдучи до вас, так? Якщо би він тоді цього не сказав, який би історичний приклад для наслідування ми би сьогодні мали? А що було далі? А далі цей Дмитро Вітовський поїхав до Парижу на мирну конференцію переконувати Раду амбасадорів, що ми окрема нація, що ми хочемо мати свою державу. І ми не просто хочемо мати свою державу, ми хочемо мати свою національну державу. Що зробили з Дмитром Вітовським? Підірвали його в повітрі. Він дуже високо літав. Тому літаємо ще вище. І пам'ятаємо ці історичні приклади. І пам'ятаємо про нашу неминучу перемогу. Ми дуже мало в тому житті живемо. Вітовський прожив, здається, 29 чи 30 років. Але знаєте, що він встиг? Він встиг народити ще одного Дмитра. Ще одного Дмитрика. Він не побачив його. Дружина була вагітна, здається, тоді ще. Він того другого Дмитрика не побачив. Що зробив другий Дмитрик? Другий Дмитрик пішов воювати куди? В українську повстанську армію. І загинув там в 28 років. Чи ми чуємо сьогодні в нашому відкритому інформаційному просторі про подвиг української повстанської армії? Нуль. Чого? Тому що це покоління настільки потужне, що воно своєю силою не може вміститися в голові абсолютної більшості слабких. І ті слабкі здатні тільки на такі коментарі. Тому хай йдуть в напрямку корабля. А Дмитрики не знищені. Ви вже потрапляли у скандал, пов'язаний з дитячим садочком та іменами, якщо я не помиляюсь, десь у 2010 році. Так, та це не скандал, це філологічний урок. З нього зробили скандал ті, які не розуміють, що Саша, Даша, Федя і Маша – це не українські форми. Після чого проросійські люди хотіли скоїти замах на ваше життя. Як це відбувалося, як ви це переживали? Розкажіть про цю ситуацію. Ну, ви розумієте, кожен робить свою роботу. Бізнесмен створює свою якусь велику справу, вкладає в щось гроші. Ну, ось ми сидимо з вами в красивому приміщенні, хтось це зробив. Дякуємо їм за це. Хтось воює на фронті і має воювати професійно і вправно. Як казав один мій колега, який зараз там в найгарячішій точці, не треба з нас робити героїв. Треба з нас робити професіоналів. Тому що герої гинуть.
а професіонали вбивають ворога. Цікава думка, правда? Так само я просто професійно роблю свою роботу. І коли я від когось чую, що він в Україні, а називається Маша, то я тоді йому кажу, що це форма не наша. Тому що існує український антропонімікон. Онім – це ім'я, антропо – це людина. Називайте людину відповідно до законів українського антропонімікону. Бо якщо ти живеш в Україні, і ти називаєшся Мішель, ну, я шаную твою форму вибору, це означає, що твої предки, напевно, жили у Франції. Правда? Shake a hand. Тисну лапку, як то по-французькому, я не знаю. Якщо ти живеш в Україні, ти себе називаєш Джон, то приємно, ти, напевно, приїхав з Америки. Зберігай свою ідентичність. Я завжди тебе зрозумію. Ну, а коли ти Хуан, то це ще цікавіше. Це означає, що ти примандрував з Іспанії, напевно, до нас. А коли ти Джованні, то ти, напевно, італієць. Розумієте? А коли ти є українець і ти називаєшся Ваня, то в мене до тебе дуже багато запитань. Чого ти, Ваня, ти читав «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського? Там хто головні герої? Іван і Марічка. А чого Тарас Григорович свою поему назвав «Марія, а не Мурочка і Машенька»? Розумієте? Тобто антропоніми – це символи і знаки української ідентичності. Коли ми сьогодні чуємо, які міста України або населені пункти окуповані або деокуповані, то через назви тих міст ми розуміємо тільки одне, що це Україна. І сьогодні, коли я зустрілася от з тим медиком військовим, знаєте, що він мені сказав? Каже, коли ви будете мати якийсь етер, він сказав, не ефір, запитайте їх, які будуть казати, що, мовляв, Донбас російський, чи хтось, хоч один з москалів, заснував хоч один населений пункт на території Донбасу. Це все засновували тільки українці і, відповідно, називали. Чи засвоїли цей урок з дитячим садочком? Дякую, що ви це згадали. Цьому епізодові 13 років. Думаю, що ті, які оце хулили або хейтили вчинок Дмитрика, тобто насправді не Дмитрика, а Фаріон, цього уроку не засвоїли і ніколи не засвоять. І суть не в них, а суть в нас, що ми маємо проводити дуже наступальну політику щодо них. І будемо це робити. І тут я згадую одне латинське класне прислів'я, бо латиняни знали, що культура, мова, історія розквітає серед мечів. Що це означає? Коли ти живеш в озброєній хаті, ніяка сволота до тої хати не зайде. Розумієте? Коли в тебе добрий замок на дверях, ти забезпечений. Коли ти поставив сигналізацію, ти забезпечений. А ще ліпше, коли в тебе в хаті кілька автоматів. Ну, якщо ти маєш дозвіл на це. Тому латиняни казали, якщо не допомагають ліки, допомагає залізо. Коли не допомагає залізо, допомагає вогонь. А Євшан, видатний наш мислитель і воїн, Перша світова війна, казав інше. Цитував це і потім. Якщо не допомагають ліки, допомагає залізо. Коли не допомагає залізо, допомагає вогонь. А якщо нічого не допомагає, ну то це сміття біологічне. Це треба констатувати, і на то немає ніякої ради. І не про них йдеться. Йдеться про нас. Що ми не маємо сходити з цієї дороги. Що ніяка критика нас не має зупиняти. Критику залишайте для критиків. Слухайте. Коли Данте Великий свою божественну комедію в середньовіччі написав сільською говіркою тосканською мовою своєї бабусі святої, з нього всі сміялися. Казали, що ну якесь дурнувате. Та як? Та всі пишуть латинською мовою. Розумієте? Тобто тільки сильні люди на це вперто не зважають. Ну, але ще раз повторюю, дорога до правди непроста. Завжди величніша путь тріумфальна, ніж завжди величніша путь на Голгофу, ніж хід тріумфальний. Тому не кожна людина витримує ось ці удари, йдучи дорогою правди. Але немає іншого шляху. Просто зціпити зуби і це робити. Історія це підтверджує. Зараз вам не надходить якісь погрози? Та я вже звикла до цього. Я на це реагую як на вітер, ну, як на дощ. Тут я ж абсолютно впевнена в тому, що я роблю. Я розумію, що іншого шляху будувати свою самодостатню національну українську державу, як продиратися закривавленою через морок
і крику тих шавок немає. Я ж давно впевнена, що я роблю все не завдяки, а всупереч. Ну, задайте Олену Телігу, як вона стала українкою. Вона стала українкою тоді, коли почула з уст московських білогвардійців брудний анекдот проти українців, що це собача мова і так далі. Вона тоді пила каву в якійсь розкішній кнайпі, отак як ми тут зараз з вами сидимо. Їй це образило, вона грюкнула кулаком по столу і стала українкою. Як видатною українкою стала Ема Андієвська, яка народилася в Донецьку. Її мама забороняла їй говорити українською мовою. Коли вона приїхала в Вишгород, бо в Донецьку жити не могла, бо там була погана вода, і батьки переїхали, вона почула українську мову, прийшла до хати, почала нею говорити, мама її поставила в кут. Сказала, ніколи, щоб я від тебе не чула жодного українського слова. А потім Ема Андієвська пише про те, моя мама – нащадок в шостому поколінні українських козаків. Це що ж поробили з українцями, що вони відчужилися від самих себе. І сьогодні Ема Андієвська володіє всіма європейськими мовами, а пише лише українською. Їй просто, їй легко. Ні, ну не шукаймо в тому світі комфортних місць, якщо ми хочемо досягти високої мети. Якщо ми хочемо мати хату, машину, там, дачу, ще там щось, це нема питань. А якщо ти ставиш перед собою високе завдання, реально, аби нація твоя була вільна на ментальному рівні, чекай, як в тебе будуть летіти ножі. Ну, а знаєте, казав Донцов, традиція і сила – це панцир нації. Треба нарощувати м'язи. А де нарощуються м'язи? Я неодноразово про це казала. Тир, спортзал, бібліотека. Це піде на користь всім. Ще ніхто не пошкодував, що сидів в файній бібліотеці, читав файні книжки. Коли Ньютона запитали, звідки у вас таке відкриття, він сказав, тому що я стою на плечах мільйонів своїх попередників. А щоб написати одну файну книжку, треба прочитати тисячі книжок. Тобто це праця. Так само, як праця над собою, коли ти працюєш в спортзалі, гартуючи свої м'язи. Так само праця над собою, коли ти вчишся стріляти. Ось цей комплекс дає силу. Можливо, через те, що я це так відверто і різко демонструю, це викликає страшний спротив тих людей, які не хочуть робити над собою зусилля, не хочуть розслабитися, не хочуть жити в ситуації гедонізму, пити каву, слухати класну музику, відпочивати, їздити на якісь курорти. Це все має бути, я не заперечую. Але якщо тільки це, то прийде сильніший і нас зліквідує на цій землі. І ми маємо зараз нові виклики. Інтеграція в Європу – це не означає розчинитися в Європі. Інтеграція в Європу – це означає прийти і показати силу своєї культури. А видатний наш український філософ Юліан Васиян казав, що найосновніша вертикаль нації – це, власне, її культура. Культурою не компромісять. А, власне, мова – це те, чим не компромісять. Компромісити можна в бізнесі. Але не в культурі. Ну, я маю на увазі і релігія, і історія. Ну, ось, наприклад, нові виклики зараз із Польщею, коли Моравецький заявляє не зовсім прийнятні фрази нам про Степана Бандеру, як ми маємо на це реагувати. Звісно, що ми маємо адекватно реагувати і казати, ви маєте своїх героїв, шануйте їх, ми маємо своїх героїв. І ніхто зовні не має давати нам історичної оцінки. Ви, до речі, згадали про такі насмішки, а москалі, вони сміються з тих українців, які розмовляють російською мовою, вони насміхаються відверто з них. І навіть от я от коли читаю коментарі, то десь там наші з ними починають дискутувати. Є декілька відео, навіть ми могли бачити про те, що вони казали, що там за що ви нашу мову вкрали і тому подібне. Але тим не менше, після всіх цих звірств люди далі продовжують шукати причини, чому я говорю російською і не перейду на українську, аніж шукати причини, які і так є на поверхні, так? Чому я маю перейти на українську і позбутися російської мови? Я вам дуже дякую за таке дуже мудре формулювання. Тобто це практично риторичне запитання, яке ви озвучили. Але я вам покажу підґрунтя цього. Вони це роблять тільки тому, що ми їм це дозволяємо. Якщо ми їм не будемо це дозволяти,
вони перестануть це робити. Що означає, якщо хтось до тебе підходить тут, на твоїй святій землі, закривавлені, реально заюшені кров'ю, і говорить до тебе московською мовою, ну ти маєш зробити ось це. Сказати, sorry, I don't understand. Go out. Все. Вам не треба нерви псути на послід. По що вам щось тому посліду доводити? Не треба, ви маєте зберегти себе для великої української праці. Вам треба піти в бібліотеку, в тир і в спортзал. По що ви будете витрачати свою енергію на ось це середнього роду? Розумієте? І якщо на кожному кроці вони будуть зустрічати таку модель поведінки, вони автоматично будуть маргіналізовані. І тому я завжди наполягала на тому, що дуже просто вирішити питання рускоязычия в українському світі. Соціальний ліфт. Що означає соціальний ліфт? Не знаєш української мови, ти не вступиш до вишу. Правда? Що натомість ми маємо в країні? Натомість в країні ми маємо усунення із ЗНО української літератури. Що це означає забрати із ЗНО українську літературу для технічних спеціальностей? Це означає забрати в молодих людей основний підручник з вивчення мови твір української літератури. І перед тобою будуть сидіти механічні чарівнятка, так, які просто вміють вгадувати тести. Замість того, щоб читати художній текст і вбирати в себе як вітамін живу мову, а саме життя нації через емоції. Це найважливіше. Ну, ось фільм «Щедрик». Я не знаю, чи ви його дивилися? Ще не дивилася. Ось подивіться цей фільм «Щедрик». І коли ви вийдете з цього фільму «Щедрик», ви відчуєте, наскільки цей фільм працює на емоційному рівні. І він не буде вас відпускати усе ваше життя. Я думаю. Мені колись так запам'ятався фільм, я забула, як він називається, про американця, який приїхав в Україну, в СРСР тоді, і його вбили, а маленький хлопчик, він тікав від цих кагбістів, і там про кобзарів, яких вели на розстріл, везли. Оце «Проводир». «Поводир», так, «Проводир». Дякую. Це дуже сильний фільм. Так. Я пам'ятаю, що в кінотеатрі всі так плакали. Так. І там теж цей момент, коли вже везли. «Савін». Здається, «Савін», вибачте, можливо, я помилилася режисера. Угу. Так, це дуже емоційний фільм. Так, це оце от «Щедрик», значить, отже, ми самі заблоковуємо людям процес пізнання мови як способу свого життя. Розумієте? Я маю приклад студентів, от вже зараз, які не складали ЗНО. Переді мною сидять нещасні молоді люди, в яких забрали право в Україні говорити українською мовою. Це жах. Я не знаю, як я їм маю допомогти, коли вони у мене лише є півроку. Наприклад, будівельники, наприклад, електротехніки, наприклад, механіко-машинобудівельний факультет. Розумієте? Це молоді люди, які хочуть знати. Страшенно хочуть знати. А ми ж розуміємо, що молода людина завжди знайде час, щоб не читати щось, а піти, напевно, на дискотеку або де-інде. Але коли вона матиме перед собою обов'язок прочитати цей твір, наприклад, Марії Уласа Семчука, бо їй треба це скласти на ЗНО, вона відкладе свою дискотеку. Вона прочитає Марію Уласа Семчука, і ця Марія зайде їй в серце. І вона буде з цією Марією жити, розумієте? І ця лексика зайде в неї. Дитина і молода людина цього навіть не буде усвідомлювати. Але прийде такий момент, що коли раптом ця мова почне нею говорити. Ось в тих молодих людей ці тварюки, які були при владі після Майдану, тому я їх рву на шмаття, тому вони мене так ненавидять. І я їм дякую за цю ненависть. Знаєте, казав колись Йосип Сліпий, дякую Богу за те, що мене били раби, а не вільні люди. Хто вилучив із ЗНО українську літературу, яка формує моделі поведінки? Історія з проводирем – це історія, яка сталася в Україні. Коли розстріляли понад 100 наших кобзарів. Сліпих, так. Сліпих. А організовував їх геніальний Гнат Хоткевич. Той Гнат Хоткевич, який казав, що ідеологія націоналізму – це божа ідеологія ірраціонального життя нації. Коли ви вбиваєте в собі оцей націоналістичний інстинкт, каже Гнат Хоткевич, ви вбиваєте в собі Бога. Що ви робите? Тому вони розстріляли Гната Хоткевича.
який тут у Львові, до речі, тривалий час був. Але він не міг тут довго жити, розумієте? Його рвало на Харківщину, на оту батьківщину. До речі, його маленьке село Деркачі, чи Дергачі, дві назви воно має, щойно недавно деокуповане. Тому я вам дякую, що ви згадали цей фільм. Я говорила про те, що українську літературу забрали, так? Далі. Після Майдану був у нас такий міністр освіти Квіт. Ну, це я би прізвище поміняла з Квіта на Будяк. Угу. От Будяк. Оцей Будяк зараз очолює Києво-Могилянську академію. Можна собі уявити, які будуть прекрасні коментарі під тим моїм веслом. Що робить цей Будяк? Цей Будяк скасовує своїм наказом після Майдану 25 листопада 2014 року обов'язковість української мови і історії України у вишах. Нормально? 100 героїв Небесної Сотні. За що ми на Майдані стояли? Ми за те стояли, щоб тут жило космополітичне місиво? Чому історик знає? Чому поляк знає свою історію? Чому чех шанує свою історію? Чому для француза його мова і історія – це молитва? Це служба Божа. Чому Сунак, прем'єр-міністр Великобританії, який не є етнічним англійцем, працює винятково на англійську культуру і прекрасно володіє англійською мовою, а не, наприклад, мовою гінді? Хоч ми бачимо його антропологічний тип. Тому що він працює на цю державу. Розумієте? Тобто він скасовує обов'язковість української мови і історії. І у Львівській політехніці, де я працюю, у нас немає кафедри історії України. Вона називається якось дивно. Катедра історії і якихось там зв'язків з кимось і з чимось. І якщо нам в політехніці, наприклад, вдалося врятувати українську мову як предмет, не школярського типу, звичайно, то на Великій Україні, на Сході, всі були дуже щасливі, що прийшов такий міністр Квіт Будяк, який зробив цей предмет необов'язковим. Тому, коли ми говоримо про те, які мають бути моделі майбутньої України, це має бути націоцентрична освіта. Чому я так жорстко критикую ось весь той мотлох? Тому що вони після Майдану ще раз розстріляли Небесну Сотню. Тими своїми наказами, забравши українську мову, вони на тому не зупинилися. Потім Гриневич, ще одна чарівна львів'янка, зробила українську літературу не обов'язковим предметом на ЗНО. І ми сьогодні маємо безмовних студентів, вони реально не говорять. Крім того, вони ще й потрапили в той період, коли ковід. Розумієте, коли ми всі сидимо перед комп'ютерними, це катастрофа, немає живого спілкування. І коли вони тепер прийшли в аудиторію вже під сирени, це подвійна катастрофа. Тому не знаєш мови і не знаєш літератури в межах просто лікбезу літератури, ти не можеш стати студентом. Це перше. Ти закінчив університет, якщо ти не знаєш державної мови, ти не можеш отримати роботу. Оце називається соціальний ліфт. Це той, який працює в цілому світі. Тепер біженці поїхали по цілих світах. Я думаю, що вони за тих 9 місяців війни вже вивчили польську мову. Чеську мову вже вивчили, напевно, фінську мову вчать. Тільки української чомусь мови вони ще досі не вивчили. Чому? Тому що ми їм дозволили її не вчити. Тому не в них суть, а в нас. Мені соромно, мене бере іспанський сором перед поляком, чехом, перед американцем і канадійцем, що їхні терени занечищені тепер руським міром. Ну так Путін і їх може прийти визволяти. Тож основна його мотивація. Так як в Гітлера була основна мотивація захистити німецькомовне населення, то й захищає рускоязичне населення. І ще одна цікава річ на теми, що москалі сміються з того, як тут українці говорять московською мовою. Є така цікава думка, що московська мова в Україні завжди буде мертва. Завжди буде мертва. Чому вона завжди буде мертва? Тому що вона ніколи не буде підживлена українськими діалектами. Тобто московська мова в Україні – це завжди мова окупанта. Це завжди мова самовільної жертви. Це завжди трофей Путіна. Завжди. Тому що якщо досліджувати це науково, то всі терени України – це тільки три говори – північний, південно-східний і південно-західний. Тому тут не може жити українська мова, тут інша енергетика. І буде ось ця смішна московська мова, яку ми можемо назвати ось тим жахливим словом суржик. І їм дійсно є з чого сміятися.
і насміхатися з манкуртів, які від свого берега не відбилися і до чужого не пристали. Розумієте, що каже Біблія? Біблія каже дуже просто, що весь світ запакований лише в два слова. В слово «так» і в слово «ні». Все решта від лукавого. От, дівчата, як вам хлопці будуть вас просити руки, ноги і всього іншого, так? То що ви будете казати? Я подумаю. Коли ви будете його кохати, то ви не будете думати. Ви будете казати «так». Коли ви його не будете кохати, то ви йому будете казати «ні». А це основа життя, знайти людину, яку ти кохаєш, розумієте? Так само для кожної нації є почуття батьківщини. Немає нічого солодшого, ніж твоя батьківщина. Це твій шлях, це шлях твоєї душі до Господа. Багато хто висловлює свої коментарях думку про те, що ви є агент ФСБ і вам платять гроші, аби розпалювати ворожнечу між українцями через свої гострі висловлювання стосовно мови. Як ви можете це прокоментувати? Якщо є агент ФСБ, докази. Хай доведуть. Вже один був. Пам'ятаєте, такий лисий Гордон? Казав би, я пройшла поліграф. Я пройшла поліграф. Цей поліграф є у відкритому доступі. Поліграф засвідчив, що я не агент. Хто може такі речі говорити? Такі речі можуть говорити тільки ті люди, сила Фаріон яких в голові не вміщається. Ось моя їм відповідь. Це навіть не смішно, це трагікомічно. Росія взагалі, попри те, що зараз ми з неї насміхаємося, ми насміхаємося з їхніх воїнів, які прийшли до нас в дрантях, насміхаємося з того, що вони говорять, але попри те, московити змогли століттями будувати різні держави у різних формах і під різними назвами. Вони так чи інакше тероризують всіх своїх сусідів, вони вбили, закатували мільйони людей. Якими б смішними би вони не були, зараз їхня армія, вона приїжджає на танках, які їм вони забезпечили, їхня влада, стріляє. Стріляє так, що доставляє клопіт Україні, валить будинки, як от в Дніпрі, і вбиває просто сім'ї. В чому взагалі секрет Москви, її влади, що вони отак от тримаються століттями, окрім сили та терор? Що є такого в них, щоб все ж таки було варто взяти до уваги собі, щоб виграти? Тому що навіть коли їм завдають жорстокого удару, вони там потрібен дуже маленький час, щоб їм зібрати силу і знову десь полізти, і знову комусь насолити. Дякую вам за концепційне запитання. Знову ж таки, суть не в них. Суть в тих, які навколо них, в слабкості тих, які межують з ними і не межують з ними. Суть в угодовстві світу, і, зокрема, в нашому угодовстві. Суть в тому, що ми пустили їх у свою ментальну картину світу. Ми пустили їх у церкву, ми пустили їх в літературу, ми пустили їх в бізнес, ми пустили їх в мову. Ми не чинили їм відсічі дуже жорсткої. Була одна єдина сила, яка чинила їм відсіч. Це організація українських націоналістів. Вони дуже добре це розуміли. Це 80 років тому. Вони чітко казали, що москалів треба вбивати. Чи почуло їх тоді українське суспільство? Частково так. Вони воювали без держави, без зброї понад 10 років з ними. Хтось в світі ще це робив? Ніхто. Це робили тільки ми. Тому для них прізвище Степана Бандери – це повна і абсолютна паніка. І якщо вони так бояться Степана Бандери, то нема іншого способу визволитися з-під москаля цілому світові, як іти бандерівським шляхом. А що таке бандерівський шлях? Це шлях дуже жорсткого радикалізму. Це шлях, до якого я завжди закликаю. Стіна на стіну. Зудар на зудар. Поза як ми намагалися з ними миритися, поза як ми з ними весь час йшли на компроміс, і це робив цілий світ, то вони далі наступали. Один класик, я не буду називати його прізвище, бо страшенно не шаную його, але він казав класну річ, що московський відмідь зупиниться тоді,
коли європейські звірі дадуть йому відсіч. Чи давали йому відсіч європейські звірі? Ні. Європейські звірі мали з ним бізнес. Європейські звірі віддавали свою територію для різних московських інституцій. Європейські звірі завели на свої телевізійні канали всюди Russia Today. І мали з того просто вигоду. Гроші. Розумієте? І ось наступив той час X, от зараз цей час X, в центрі якого Україна, коли кардинально має змінитися глобальна політика. Коли ми їх маємо розчавити і знищити дотла. І це не є якийсь наш винахід. Це позиція організації українських націоналістів і Української повстанської армії. Наведу вам приклад один. 1946 рік. Вони вже святкують побіду. Що наступила побіда, 1945 рік. Для нас побіди не були ніколи. Для нас те, що відбувається сьогодні, це продовження Другої світової війни. І ось приходить командир у підрозділ сотні, де воює наш великий герой Мирослав Симчич, якому нещодавно було 100 років, 5 січня. І цей їхній командир, вибачте, я не пригадую прізвище, каже, ми розраховували, що Сполучені Штати Америки і Великобританія, після того, коли переможуть Гітлера, підуть війною на Москву. Тому що ми ж, націоналісти, розуміємо, що різниці між Гітлером і Сталіном нема жодної. Кулема дорівнює Бухенвальду. Ми розраховували. Але після промови Черчилля у Фултоні ми зрозуміли, що війни не буде. Принаймні найближчим часом з Москвою. Це означає, що нас віддано на поталу Москви. Отже, звертаюся до вас. Ви можете скласти зараз зброю і вийти, і здатися. Ви можете застрелитися зараз. Ви можете боротися далі. Ви можете діяти на свій власний розсуд. Будь ласка, вирішуйте, але я маю знати, бо ви мої підлеглі. Ви думаєте, хтось склав зброю? Ніхто не сказав, не склав зброї. Що сказав про це сам Мирослав Симчич? Мирослав Симчич сказав, я розумів, що ми смертники. І що нам залишається тільки одне. Ми воюємо для історії. Господь подарував йому вже 100 років життя. З чого ми сьогодні беремо силу? З їхнього подвигу. Розумієте? Тому сила Москви у нашому безсиллі. Якщо ж ми будемо сильні, то крах Москви незабарний. А сьогодні, мені здається, ми маємо власне всі шанси спільно з світом, який спав, а щойно його прокинули також наші ракети частково, реально побороти цього світового звіра, який для мене не є політичною категорією. Для мене це категорія, даруйте за термін, трансцендентного і екзистенційного зла. От Господь показує це зло. Так, показує вам це зло. Чому ви з тим злом спільно п'єте горілку? Чому ви це зло запрошуєте до себе до хати? Чому ви цьому злу платите гроші? Знищуйте його. Так от іншого способу, як знищити це зло, немає. І, можливо, цей черговий Рамштайн, який відбудеться в січні, додасть свою лепту до знищення цього зла. Є ще одне почуття, яке посилює московську силу. Це страх перед ними. І якщо не долати ось цього страху, це означає посилити їх. У нас нема іншого варіанту, як їх знищувати. Як цей страх, який ми маємо перед злом, долати. Бо через страх ми закриваємо для себе майбутнє. Не було ще жодного покоління, коли москалі не зіпсували життя. Чому нема управи на них поколіннями? Вони досягають своєї мети зазвичай через терор, через варварство, через ґрунтовне винищення. І через те, що їх фізично реально багато. І через те, що значна частина тих країн, які вони окуповують, ідуть з ними на угодовство. Це вічна модель, яка виписана в Біблії.
Що ми маємо в Біблії? Три речі, які є в житті кожної людини і в кожного покоління, як ви слушно кажете. Перше. Завжди буде Каїн і Авель. Тобто завжди буде війна. Війна буде завжди. Тільки інша річ, ким ти будеш. Чи Авелем, чи Каїном. Так? Ти маєш ставати озброєним до зубів, щоб тебе Каїн не знищував. Озброєна хата за Донцовим. Друге. Завжди буде Юда. Завжди. Завжди буде той, який зраджує. Значить, той, який не зраджує, має бути сильніший за того, хто зраджує. Отже, тир, бібліотека і спортзал. Ти усе життя маєш посилювати себе. Третє. Завжди буде той, який буде сумніватися і не вірити. Як казав Іван Франко, ваші сумніви сьогодні – це ваша поразка завтра. Не можна сумніватися у тому, що твоя нація найкраща, що твоя земля найбагатша, що кращих за твої діти не існують. І ось коли ти будеш обирати шлях Авеля, шлях вірного і шлях впевнено в своїх переконаннях, це тобі буде гарантувати перемогу над диким ворогом. Ми обов'язково переможемо Москву тепер. Не сумнівайтеся в тому ні однієї секунди. І це велике щастя, що це відбудеться на очах нашого покоління. А знаєте, чому це відбувається на очах нашого покоління? Тому що попередні покоління всупереч набагато складнішим обставинам, ніж сьогодні, робили свою велику справу. Скажіть, будь ласка, яку перспективу перемогти мала українська повстанська армія? Яку перспективу перемогти мав Роман Шухевич і Степан Бандера? Коли в Романа Шухевича запитали, слухайте, що ви робите? До вас, до війська, йдуть найкращі хлопці. Ви ж йдете, казали Шухевичу, з вилами на сонце. Що відповідав йому Роман Шухевич? Ми є то добриво, з якого виростуть майбутні покоління. Розумієте? Тому такі питання навіть не має сенсу формулювати, а просто розуміти, що кожне покоління платить свою високу ціну за хибні вчинки в попередній час. Ми сьогодні за це відповідаємо. Ми відповідаємо в першу чергу за переступ, наприклад, Феофана Прокоповича, який продав нашу історичну назву Русь москалям, і вони почали називатися Росія. Ми платимо за зраду Довженка Яновського, які продали тютюнника Московській імперії. Тому ми маємо вираховувати зараз тих ют, максимально їх нейтралізувати, отих Сальдо, отих Балицьких, отих інших гауляйтерів, і робити, власне, акцент на внутрішньому зусиллі вистояти, перемогти, допомогти, максимально зосередитися і не думати про те, що москаль сильний. Москаль сильний, якщо ти слабкий. А що має відбутися з Росією після перемоги України? Багато говорять про, і та і Бандера говорив, і Стецько, і Ленкавський, і інші ідеологи, розпад Московії в межах болота Москаава, села Кучкіна, звідки вони взялися на основі Володимиру Суздальське князівство, друга половина 12 століття. Щоб це відбулося, мають всередині Московії існувати серйозні відцентрові рухи. Ці відцентрові рухи сьогодні дуже слабкі. Тому мені здається, що найнадійніший спосіб сьогодні розчавити їх зсередини – економічно довести їх до повного виснаження, аби вони внутрішньо колапсували. І таким способом вибудується ось ця територія, яку зі всіх сторін масово мають утискати до країни-ізгоя. Тобто чинники не нові, економічні санкції, але не ті, з якими ми сьогодні спостерігаємо, де вони знаходять обходи неймовірні і розвиваються далі. А то ті економічні санкції, які в першу чергу вдарять по їхніх олігархах. Про плебс немає сенсу говорити. Це біологічне сміття. Треба говорити про тих людей, які звикли розкішно жити. У них це розкішне життя треба забрати.
тому що вони є основними донорами московської економіки. Тобто їх треба вбивати тим, що робить їх сильними, їхнім рублем, їхнім газом і їхньою нафтою. Це не є період швидкоплинний, ми ж це бачимо. Якщо у них не купує зараз газу Європа, то це купує Китай, чи купує Індія, чи якісь інші країни. Але от ми зараз почуємо, про що йтиметься в 10-му пакеті санкцій. Наприклад, алмази, наприклад, атомна енергетика і так далі. Тобто ми бачимо, як світ радикально і різко не йде на економічне знищення Москви. Чого? Тому що світ морально також служить злу. Розумієте? І все впирається, власне, в цінності. Вони не хочуть припиняти торгівлю із московитами. Згадайте, як це складно було з Німеччиною, яка стала практично партнером Москви, і Гітлер разом зі Сталіном створили спілку. І товаришка Меркель разом із Путіним, практично разом із Порошенком, віддали Україну на поталу Москви. Але тут раптом, 24 лютого, і кожен другий чоловік пішов до військкомату брати зброю в руках. Хтось міг це передбачити, що буде такий народний зрив? Ні. Ось це відповідь цілому світові. Якщо це впакувати в якусь формулу, то знаєте, як це звучить? Дух, що тіло рве до бою. Це абсолютно ірраціональна категорія. Колись за років 100 це будуть аналізувати і скажуть, це it's impossible, це було неможливо. Але, як казав Іван Франко, усяке неможливе рано чи пізно стає можливим. Ми не живемо в світі можливого і неможливого. Ми живемо в світі великої віри і бажання. Розумієте, це те, що внутрішньо нас рухає. Тобто, якщо ти маєш велике бажання щось робити, навіть як тобі будуть заважати це робити, ти все одно це будеш робити. Якщо ти будеш вірити в те, що живе в тобі, ти все одно цього досягнеш. Тобто, ідеалістична філософія, яка лежить в основі націоналістичної ідеології, вона непереможна. Тому москалі так реагують на те, що говорю я. І так реагує ось ця гноївка на ці слова. Тому що це все базується на вірі і на бажанні. Бажанні мати свою державу і на вірі в ці високі цінності. Це називається духовна вертикаль. От звідси наш феномен. Країна, яку роззброїли. Країна, яка економічно продана олігархам. Країна, яка всередину запустила отруту руського язика і руської церкви 10 місяців тримає оборону. Країна, яка 10 місяців практично без зброї не здала жодного обласного центру, відвоювала навіть Херсон. В якій це все лежить площині? Дух, що тіло рве до бою. Тобто у нас завжди всю нашу історію було ось це українське ядро, якого ніхто ніколи не міг здолати, і москалі в першу чергу. Оце те, про що ви говорили, що вони сильні, а ми слабкі. Ні, ми дуже сильні. Вони воюють з нами з 1654 року. Зараз 2023 рік. Вони не можуть дати з нами ради. У чому наша сила? Ну, в духові, що тіло рве до бою. Зараз дуже багато... Вона ірраціональна, ця сила. Розумієте, це логічно неможливо пояснити. А ви можете пояснити логічність народження життя в тому світі? Ні. Це неможливо логічно пояснити. Що перше, курка чи яйце? Ми не можемо це логічно пояснити. Ми не можемо логічно пояснити присутність Господа в нашій землі. А що ж ми без нього? Біологічні сотворіння. Ми тільки в порозумінні з ним є людьми. Тому що все, що ми робимо упродовж нашого життя, це дорога до нього. Все. Ми від нього пішли і до нього повернемося. Зараз дуже багато в Україні як держави є друзів, партнерів, які допомагають. І нещодавно Пісков, здається, зачитав своїх друзів, і там такі класні держави, сильні, могутні, що, звісно, гріє нам серце і душу. Але тут питання наступне. От ви згадували про те, що поляки так дуже недобре відреагували на день народження Степана Бандери, його річницю. І взагалі, от нещодавно приїжджав Анджей Дуда до нас, і вони разом з Зеленським
пішли на Личаківське кладовище. І там поклали квіти, і дуже багато поляків в коментарях під постом Дуди там висловили йому якийсь негатив. Тому що вони були обурені за Волинь, як це так, польський президент іде кладе квіти, а Україна не вибачилася за Волинь. Мовляв, вони вибачилися за Волинь, а ми ні. І тут питання наступне, чи ота допомога від поляків, за яку ми безумовно дякуємо, але чи це тут не спрацьовує таке правило, таке твердження, що ворог мого ворога – мій друг. Так, тобто, ну, Україну ми не дуже любимо, але ще більше ми не любимо московитів, і тому ми будемо допомагати Україні їх бити, тим більше, що наша територія залишиться цілою, наші люди залишаться живі, наші воїни залишаться живі. А тому допомогти там якоюсь технікою, якою зброєю, це вже не так і важко. Отже, перший чинник географічний. Поляки у нас на кордоні західному. Москалі у нас на кордоні східному. Ми потрапили в пастку москалів тільки тому, що нас знищували поляки свого часу. Зокрема, Богдан Хмельницький підписував угоду з московським царем Алексеєм тільки через те, що з поляками порозуміння не було досягнуто. Коли Хмельницького отруїли, то Виговський дуже швидко зрозумів, що ми опинилися між вогнем та полум'ям. У нас, на жаль, не було династа, а тоді був такий історичний період, що державу могли очолювати тільки династи. Тому Виговський запропонував політичну модель конфедерації. Тобто Руське князівство, Литовське князівство і Польське королівство. І за це мав проголосувати польський сейм, аби ми мали стосунки в контексті Люблинського трикутника. Отак, як ми тепер бачили, Люблинський трикутник, правда? Це ж все не випадково, це історична тяглість. Все, що є сьогодні, це наслідок того, що було 100, 200, 300 років тому, нічого не минуло. І з одного боку, як це приємно, що до нас приїздять президенти незалежних держав, і ми також незалежна держава, яка тримає оборону, захищаючи цілий світ від варвара і дикуна. Президент Литви, президент Польщі і президент України, ну, від якого я не очікувала, що він здатен буде боротися, а не підписувати Мінськ 3, 4, 5 і 98. Розумієте, це для мене поки що непоясненна річ. Отже, як зреагувала тоді на це Польща, Річ Посполита? До побачення Виговському. Вбивають Виговського. Що тоді робить наступний гетьман Дорошенко? Він також шукає партнера. Кого? Туреччина. Сьогодні що ми маємо з Туреччиною? Ну, Туреччина відіграє неабияку роль у поверненні найважливіших полонених наших, особливо ті, які вийшли з Азовсталі і так далі. І роль переговорника виконує, переслідуючи свій інтерес. Це перше. Друге. Я би дуже хотіла, щоб історичні питання залишили для істориків. Нехай історики їх досліджують, аналізують, рефлексують. І нехай історики кожної країни подають історію винятково через свою оптику. Ми не вплинемо на оптику поляків, але поляки не мають впливати на нашу оптику. Ми маємо подавати історію на Волині винятково з позицій власного інтересу. У мене виникає запитання, що поляки робили на Волині? Це чия земля Волині? Все. Крапка. В плані політичному це питання слід закрити. Волинь – це наслідок того, що робив міністр внутрішніх справ Піратський і Пілсудський, організовуючи пацифікацію українців, вбиваючи їх і знищуючи. Поляки витворили протестний рух, який називався Організацією українських націоналістів. Поляки до смертної кари засудили Степана Бандеру. За що? За те, що Степан Бандера хотів мати свою українську незалежну державу. Степан Бандера – наш герой. Крапка. Це друга площина. Тепер третя площина. Ні, ще друга площина. 43-й рік. Війна. Створена Українська повстанська армія.
Що каже Роман Шухевич? Роман Шухевич каже, ми маємо максимально нейтралізувати зараз наше протистояння з поляками. Ми маємо максимально зосередити наші сили, каже Роман Шухевич, на війну з москалями. І його заступник пише спеціальну брошуру про те, щоб довести до відома поляків, що ми сьогодні не є їхні вороги, попри те, що вони мають армію Крайову. Що у нас є спільний ворог. Той спільний ворог називається Дика Москва. Нас тоді почули? Ні. Нас не почули, натомість армія Крайова в дикий спосіб вбила тещу Степана Бандеру. Ми це пам'ятаємо. Представники армії Крайової вбили чоловіка відомої львівської письменниці, не тільки львівської, а ну, масштабу дуже широкої, Ірини Вільди. Ми це все пам'ятаємо. Це була історія. Все, крапка. Третє. Наступник Степана Бандери, після того, коли його вбили москалі, хоч засудили його до смертної кари поляки, наступник Степана Бандери на прізвище Степан Ленкавський сказав фразу: «Господи, почуйте нас, поляки, зараз всі. Наше майбутнє з Польщею важливіше, ніж наше минуле». Все. Тому це правильно, що приїхавши до Львова, Дуда пішов шанувати своїх тих, як вони, орлят, чи як вони там називаються. Але це абсолютно неправильно, що Зеленський не повів Дуду вшанувати українських воїнів і воїнів дивізії Галичина, які поховані там поряд. Це означає, що президентові України треба вчитися у президента Польщі шанувати свою історичну пам'ять і історичну свідомість. Якщо ми не будемо цього робити, нас не будуть вважати за сильного світового гравця. Про нас будуть думати як про того, що який буде лягати під сильнішого. І саме зараз час задемонструвати свою високу поставу в оцінці наших історичних подій з огляду на те, що наші воїни зі зброєю в руках визволяють цілий світ від есхатологічного зла. Я не знаю, чи влада Зеленського здатна на такий крок. Я маю великі сумніви щодо цього, тому що 14 жовтня, а це День Покрови, День захисників вітчизни, День козацтва і День Української повстанської армії. Згадав Зеленський, що це День Української повстанської армії? Ні. Покрови – так, захисників вітчизни – так, козацтва – так, Української повстанської армії – ні. Всі ті, які лежать в сирій землі і є там на небесах, не підтримують його в тому. Це неправильно. Це святотатство. Це танцювати на могилах тих людей, які святіші від святих. Реально, святіші від святих. У них не було жодної перспективи перемогти. Але вони, як сказав Шимчич, боролися для історії, тобто для нас з вами, щоб ми, коли нам тяжко, подивилися в їхнє життя і сказали: «Господи, ось наша українська сила». Розумієте? Тому нехай поляки досліджують своє, а ми маємо досліджувати своє. І ми маємо вибудовувати наші взаємини з ними винятково сьогодні на партнерських засадах. І нарешті останнє. Москалі вбили весь їхній уряд в їхньому літаку. Вони адекватно зреагували на це? Я залишаю це питання риторичним. Чи ми допомагаємо їм сьогодні, захищаючи Польщу, зреагувати на це адекватно? І я бажаю усьому польському суспільству разом з нами цього московита жорстко покарати за те, що вони зробили з польським урядом. Я цей польський уряд шаную. Знаєте чого? Тому що це націоналісти. І я вважаю, що націоналіст будь-якої країни завжди потисне руку один одному. Не шовініст, не расист, не фашист, не нацист, а націоналіст. Сила націоналістів творить велике інтернаціональне коло. Тому перспектива саме в націоналізмі, але не в шовінізмі. Тому ті поляки, які писали гнівні пости під тим епізодом з Дудою, вони, напевно, не націоналісти. І це шкодить нашим взаєминам. Але мені здається, що ми переборемо цю дитячу хворобу. І польське суспільство, і українське суспільство виросте, власне, до осягнення своєї історичної пам'яті, зокрема у стосунках із поляками. Крім того, у них вибори в листопаді. І це їхня слабкість розігрувати у своїй політичній кампанії історичні події, що відбувалися на теренах України. Це не свідчить про їхню силу.
Ну, вони самі накрутили насправді людей. Вони здійснювали таку кампанію десь до початку повномасштабної війни у нас. Тому зараз вони якби пожинають той плід. Так, вони плід пожинають, але разом з тим тут спільний ворог має охолодити мозок. І дивимося реально на ці речі. Колись поляки розтерзали Польщу, а в 20 столітті вбили їх провід. Це ж, здається, один із польських посадовців сказав, що якщо ви не зупините їх під Харковом, то вони будуть під Краковом. І ця ракета, яка вже впала на їхню територію, це не результат, очевидно, діяльності нашої протиповітряної оборони. Вже один договорився до того, що в Дніпрі ракета, яка впала, це начебто наслідок нашого ППО. Але так він ще там і згадав якраз про Польщу. Він там в дописі написав, що це, ну, коли вже його на нього почали там писати йому якісь гнівні коментарі, він написав, що чого ви так ніби переживаєте, переймаєтеся, нам за це нічого не буде, тому що ми обороняємося, і українська ракета впала і в Польщі, і нам за це нічого не буде, і зараз Дніпрі впала, і нам за це нічого не буде. Тобто він, ну, я не знаю. Це філософія раба. Якщо говорити ширше, то це типовий совок. Можна народитися в часи Совєтського Союзу і ніколи не бути совком. А можна народитися вже в часи вільної України і бути ментальним рабом. Це типовий образ ментального раба, який виступав на захист Булгакова, який розповідав про маленьку українську культуру, який усі свої дописи пише мовою ворога і має велику кількість підписників. Це, власне, свідчення того, яка глибока ідеологічна боротьба у нас триває. І ця історія зі мною свідчення цієї боротьби. І це дуже добре, що це все оприявнюється. Отже, будьмо готові до цього, будьмо впевнені, не відступаймо. Жодних компромісів, жодного зменшення обертів риторики. Слова є для того, щоб правильно називати речі. Якщо ми щось неправильно називаємо, ми неправильно робимо. Коли ми неправильно робимо, ми опиняємося в біді. У нас від 2014 року до 2022 не називали це війною, а називали це АТО – антитерористичною операцією. І під час цієї антитерористичної операції у нас загинуло 15 тисяч воїнів. Ну, слухайте, ми маємо зараз претензії до НАТО, що нам НАТО не дає зброї, а ваша зброя де? Ви ж віддали свої ракети, оці X, чи як вони там називаються, 22, москалям за зменшення ціни на газ, а іншу частину тих ракет ви утилізували. Ви свої винищувачі порізали на металобрухт. Ви віддали свої танки. А сьогодні хочете, аби Німеччина вам леопарди давала? Що ви робили 30 років для того, щоб захистити своїх дітей? Ви ж їх продали, тих своїх дітей. Ви всі свої обленерго продали частину суркісам, частину москалям, а частину Ахметову. Сьогодні ми з вами сидимо без світла не тільки тому, що у нас влучили московські ракети, а тому, що ви ще до того продали її москалям. І вони дуже добре знають, як ця ваша інфраструктура енергетична працює, розумієте? Ну, та подивіться в причину і в наслідок. Сьогодні ви платите за те, що ви 30 років служили ворогу. Ви в парламент після Майдану завели Медведчука. Ви системно голосували за прекрасного в лапках Шуфрича. І коли йому били в морду Шуфричу, то вилазив на Майдан такий собі Святослав Вакарчук, який кричав, що всі ми люди, і не треба мастити у пику Шуфричу. Як це все? Чому світ має на це дивитися і сьогодні жертвувати, наприклад, своїм комфортом? Тому всі проблеми завжди всередині країни. І коли ви запитували, чому москалі сильні, то тому що ми ментально слабкі. А сьогодні ми демонструємо ментальну силу. І наше зараз завдання полягає, щоб ось цю магму внутрішньої української сили ніхто знов не обвалив, розумієте? Щоб ця магма сили знов не пішла під землю. Це так, як з Тарасом Шевченком. Наведу вам епізод, так? Він що, вкрав когось щось, коли його запроторили в казахські степи? Він, ну що там, що вбив когось? Ні, він просто написав «Раби, подножки, грязь Москви, варшавські сміття, ваші пани, ясновельможні гімна, садок весневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть».
вражую злою кров'ю, це набагато краще, вражую злою кров'ю волю окропіти. Всього лиш. І за це 10 років. І ось уявіть собі, нарешті він відбув тих 10 років, виходить на сцену якоїсь там зали, у Москві чи в Петербурзі, бо в Україну йому заборонили це приїздити. Виходить, зала вся здіймається, бо там тьма українців. У нас там в Москві сьогодні кажуть, що найменше 6 мільйонів українців. Де їхній протест? Мовчимо, вони так? Сидять там, пише... Ну, про що мова? Тут тільки тут русскоязичний приїжджає і тут розповідає, що туди його право, тому що ми на це належним чином не реагуємо. Ось він виходить на сцену, публіка здіймається вся стрімко і починає йому шалено аплодувати. Як ви думаєте? Яка реакція в Шевченка? Цілком природна. Він починає плакати. Він починає плакати, сходить зі сцени, підходить до якоїсь колони. Так, це колонний зал. Обіймає цю колону. Набирається сили, вдихає глибоко, ще раз виходить на сцену і починає громогласно читати свої неофіти чи щось інше. І тут люди бачать, що цей вулкан не погас. І оця магма сили української, вражує злою кров'ю волю укропіти, не загнана знов під землю. Ось вона стоїть тут перед ними і вулканізує. Ось так з нами сьогодні має бути. Ми не маємо обвалити цей вулкан. Вони дуже хочуть обвалити. Хто перемагає? Перемагає витриваліший. Перемагає не спринтер. Перемагає стаєр. Москалі мали взяти нас за 3 дні, так? І окупувати цілу країну. І змінити владу. Їм не вдалося змінити владу. Цей мальчик з 95-го кварталу тримає позицію поки що. Несподівано, принаймні для мене, не знаю, як для інших. Він не здає. Він реально організовує світ у війні з Москвою. Побачимо, яке буде рішення чергового Рамштайну. Отже, ми також не розраховували на таку довгу війну. Ми не знаємо, скільки на нас це чекає, але ми маємо усвідомлювати, що перемагають не спринтери, перемагають політичні стаєри. Ті, які розуміють, що боротьба – це на все життя. Ні, дай Боже, щоб ми перемогли цю війну, щоб не гинули найкращі через найгірших. Але разом з тим ми маємо бути готові до внутрішньої ідеологічної боротьби. І щоб ніхто, ще раз наголошую, цю магму, яка здійнялася, знов не загнав всередину. І потім, щоб покоління мого Дмитрика знов не брало зброю в руки і не йшло їх вбивати. Щоб це покоління мого Дмитрика уже будувало Україну, а не воювало за Україну. Щоб це так було, ми зараз маємо бути дуже радикальні і не компромісити в питаннях, що дають нашу внутрішню силу. Силу магми, яка є сталева насправді, силу Шевченкову, його ж не поламали, розумієте? Він після того, коли вийшов з ослання, ну чого, дивіться, завалили пам'ятник в Мелітополі тепер. Так, в Мелітополі завалили пам'ятник Тарасові Григоровичу. Ну, що той пам'ятник? Стріляти буде цей пам'ятник в них. Це джевелін, це танк Леопард чи Челенджер. Чого? Чого вони завалили цей пам'ятник? Зверніть увагу, в Бородянці прострілений Тарас Григорович. Зверніть увагу, звільняють Балаклію, зривають з рекламного носія якусь москальську шмату, із цієї москальської шмати. Проступають слова Тараса Григоровича Шевченка: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас воля і сила свята». Розумієте? Вам Бог помагає, борітеся, поборете. Оце повісити собі в кухні, на холодильнику, який для нас є важливою шафою, бо кожен ходить до того холодильника, особливо, коли він, ну, світла нема, так? Щоб встигнути щось там з'їсти в ньому. Повісти собі то, борітеся, поборете. Це в кухні, в спальні, кохайтеся чорнобриві та не з москалями, у вітальні, в своїй хаті своя правда і сила, і воля, в коридорі вражую злою кров'ю, волю кров'ю. Ось вона, українська сила. Зачитаю. Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває майже жаль. А ближче підійдеш – скотина. А, скотина. Я знаю, ці слова ширять Шевченкові, але я не знаю, з якого це твору Шевченка. І ви, напевно, не побачили, з якого це твору. Я не впевнена, що це Тарас Григорович. Цікаво, до речі, бо його пишуть, ніби як слова Шевченка. Ви розумієте, так, це...
точно ті твори, які ми знаємо, Шевченко від цього нема ніде, в жодному творі, це я можу ствердити, але можу сказати і ще інше, що Шевченко настільки колосально вплинув на світогляд українців, це реально коперниківський переворот в світогляді зробив, що після Шевченка була ось така доба епігонства, тобто тих людей, які наслідували його спадщину. І це, можливо, хтось з наступників Шевченка так запаковував свої думки. Ну, принаймні, це не Шевченкові слова, але слова правильні. Епіфаній нещодавно провів першу службу в нашій святині в Києво-Печерській лаврі. Це така перемога наша на духовному фронті, але поки що радіти не варто, оскільки в стінах лаври залишаються російські попи. Як ви вважаєте, яка їхня доля? Оце, власне, свідчить про те, наскільки ми не вміємо радикально діяти. Оксана Савчук, моя посестра, зареєструвала законопроєкт про заборону московського патріархату в березні. Зараз який місяць? Січень. Який рік? 2023. Ми хочемо, щоб війна скорше закінчилася? Як? Це про тому, що ми там співали вже ту пісню, так. І після цього почався такий... Ну, як ми хочемо її закінчити збройно, так, навіть якщо нам дадуть танки, леопарди, я не знаю, тигри, пантери, як хочете їх називати. Коли ми залишаємо всередині країни головного ворога, знаєте, казав Бісмарк, там, де програв учитель і священник, там зайшов окупант зі зброєю в руках. Ми програли московським попам і ми програли українським учителям на тих теренах, які сьогодні окуповані. Ось цей воїн, з яким я сьогодні зустрічалася, знаєте, що він мені показував? Це просто неймовірно. Він мені показував на Харківщині, як москалі влучили в бібліотеку. Він каже, знаєте, я зробив гріх, але я спакував частину книжок і привіз їх сюди в Стрілки. Стрілки – це Львівщина, бо він сюди вивіз, я так зрозуміла, свою родину в безпеці. Каже, можливо, це неправильно, ті книжки треба було там лишити, але я не впевнений, що ці книжки будуть збережені зараз там. Можливо, вони їх до кінця там знищать. Нехай вони тут перечекають час. Тому, якщо ми досі не можемо розв'язати питання із московським патріархатом, структурою, яка є підрозділом Служби безпеки Московії, то це означає, що ми продовжуємо війну, продовжуємо її свідомо. Це означає, що ми не демонструємо цієї сили, яка може здолати Москву. Це відповідь на запитання вам, чому вони так довго перемагають. Тому що ми всередині їх не знищуємо. Це найстрашніше. Що заважає владі ухвалити цей закон? Що заважає владі розірвати оренду з попами в Почаєві? Ну, якщо Києво-Печерська лавра – це Київщина, то Почаївська лавра – це Західна Україна. Ця лавра, яку малював Тарас Григорович Шевченко. Ця лавра, яка стала потужною релігійною опорою, коли там були греко-католики, васильяни. Ця лавра, в якій було видано унікальний твір, називається «Народовіщання» і «Богогласник». Це 1790 рік. Зокрема, «Богогласник», а «Народовіщання» також 90-ті роки 18 століття. Чому я на цьому наголошую? Тому що це пам'ятки української мови в 18 столітті, видані ще до Енеїди Котляревського, розумієте, живою мовою. І ми цю твердиню втратили через власну внутрішню слабкість. Слабкість на рівні духу. Не на рівні зброї, а на рівні духу. А Мотронинський монастир на території Черкащини кому належить? Належить також Московській церкві. Хто це все здавав? Ну, в часи Кучми це масово здавалося. В часи Кравчука це масово здавалося. Ось вона, Кощієва голочка сили Путіна. І якщо ми цю голочку вирвемо, ми реально переможемо на тому плацдармі, який гарантуватиме виграш там, де прямий вогонь. А це вогонь всередині країни. Що вадило Кличкові розірвати оренду з московськими попами до війни? Нічого. Він цього не зробив. Далі, що ми чуємо від служби, яка відповідає за політику релігійну? Що вони начебто дозволили Епіфанію відправити службу Божу на Різдво, а тепер на Йордан, тобто 19 числа. А чому ви відразу не укладаєте довготривалу оренду із Православної церкви України? На що ви ще чекаєте? Ви чекаєте на те, що московські попи також подадуть заявку? Ну, ставайте на бік правди. Вони не мають сили стати на бік правди. Розумієте, це внутрішньо, люди залежні від них. Дуже слабкі, спутані ось тим павутинням руского міра. У цьому полягає наша найбільша проблема. А Епіфанію
Я бажаю сили. Мені здається, що ця людина здатна боротися. Дай Боже йому вистояти. Це чи не єдиний релігійний діяч, єдиний в сучасному полі, який, на мою думку, заслуговує на, ну, shake a hand, як кажуть ці англійці. І я б йому єдиному серед релігійних діячів потиснула руку. Він, коли йшов на цю свою посаду, казав, що колись я відправлю службу Божу в Лаврі. І це сталося. Ось вам сила характеру. Сила характеру, силу послідок. Християнство – це не лавандова водичка добра до зла. Християнство – це криголам. Вперто, послідовно і жорстко. У нього, до речі, була досить така сильна промова от на цю першу службу, коли він сказав, що нарешті ця церква, ця святиня вирвалася з полону. Ну, з полону. Так, тобто він дуже так... Так там співали на службі Божій про російських солдатів, якщо я не помиляюся на відео. Там за Росію. Так, за Росію. Ну, але дивіться, просто тут проблема не лише в нашій владі. От, наприклад, я нещодавно бачила, коли там молодь прийшла під якусь московську церкву і кричала там і казала ганьба цим людям, які прийшли на службу в церкву Московського патріархату. Це на Івано-Франківщині чи самому Івано-Франківську. На Волині теж ситуація, що піп відмовився якби поховати, чи здається там на 9 днів чи на 40 днів мала бути як заупокійна служба. Жінка загинула на війні, яка була медиком. І він відмовився, і батьки прийшли, ну, уявіть собі, людина боролася там, ну, людина віддала своє життя за державу, а священник просто відмовляється. І люди десь хтось стає на їхній бік, це на Волині, це там, де куди може прийти російська армія і все розбомбити. Добре, нам нема чого йти на Волинь, нам досить бути на Львівщині. Пригадуєте, коли хоронили воїна в Жовкві, то московський піп, який був батьком заступниці міністра освіти, забули її прізвище, не відкрив церкви, щоб належним чином воїна вшанувати, московський патріархат. Тобто ви дуже слушно зауважуєте, що суть не в владі, а суть в тих, які владу обирають. Ось у цьому полягає наша проблема. В цьому контексті я згадую класні слова польського міністра закордонних справ. Бачите, ми сьогодні так багато про поляків говоримо, тому що поляки все-таки утвердили свою національну державу. А нам щодо національної держави далеко, хоча б через те, що в нас звучить московська мова і в нас є московські попи. Поляки таке навіть не припускають. Тобто, як нещодавно сказав один їхній чиновник, однозначно 100% поляків проти Москви, але аж ніяк 100% поляків не за українців, так? Тут вже історичні нюанси всілякі існують. Так от, до чого я проваджу? Цей міністр закордонних справ, пан Бек, на початку Другої світової війни, коли ото вже хмари збиралися, сказав таку класну річ, що коли прийде німець до нас, так, а польсько-німецькі стосунки також дуже непрості, коли прийде німець, він забере в нас свободу. Коли прийде москаль, він забере душу. І якщо він забере душу, не буде кому боротися за свободу. Так от, до нас прийшов москаль, забрав душу. І оці бездушні ходять до церкви Московського патріархату. І ось ці бездушні або куплені виходять з якимись протестами. Що би мала робити націоцентрична держава? Вони би були об'єктом аналізу Служби безпеки України. Всі ті, які там стояли. На всіх них мала би бути відкрита кримінальна справа. Для них всіх мали би збудувати камери, в яких би вони мали вчити історію Української православної церкви, Української греко-католицької церкви і так далі. Тобто тільки жорстка політика і трактування всіх тих людей як агентів Москви. Цього у нас не відбувається. Звідси наші проблеми. Але те, що відбулося тепер в Лаврі, це один із кроків. Як бачите, ми дуже поступово йдемо до ментальних змін. А ментальні зміни – це основа змін у всьому. І в економіці, і в політиці, і на фронті. Ми вам дуже дякуємо за таке цікаве та відверте інтерв'ю.
Я вам дуже дякую за можливість висловити ту думку і показати вам силу Дмитра Вітовського, ще одного Дмитра Вітовського. І всіх Дмитриків, Петриків і Васиків ми переможемо обов'язково. Разом ми сильні, ми переможемо, все буде Україна і слава Україні! Героям слава!